Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної медалі «Державна служба фінансового моніторингу України». Присвячена вона органу, уповноваженому на виконання функцій підрозділу фінансової розвідки, завдання якого – протидія відмиванню коштів, одержаних злочинним шляхом, протидія фінансовому тероризму та розповсюдженню зброї масового знищення. Українська система фінансової розвідки постійно вдосконалюється з урахуваннями міжнародних зобов'язань України. На аверсі медалі вгорі розміщено малий державний герб України, під яким напис «Україна». У центрі розміщено фрагмент фасаду будівлі Держфінмоніторингу і напис по колу «Державна служба фінансового моніторингу України». Внизу по центру – логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено емблему Держфінмоніторингу. Вгорі напис «Року карбування 2022», внизу півколом напис «Підрозділ фінансової розвідки України». Вийшла медаль 6 січня 2022 року. Тираж склав 20 тисяч штук, вартість в магазині НБУ була 47 гривень. Було б непогано, якби її вартість виросла, як і в монети «Воєнна розвідка». Цією медаллю я закриваю колекцію 2022 року. Тепер в мене є всі медалі і монети за 2022 рік. А ви зібрали повну колекцію? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.